Готуємось до зими. У Запоріжжі триває покращення умов житлового фонду. Загалом приділяють увагу водопроводу та теплоізоляції. Наразі роботи тривають у будинку номер 100 по вулиці Гоголя. Це одна із сотні багатоповерхівок, яка знаходиться в обслуговуванні комунального підприємства «Наше місто». Основні ремонтні роботи практично завершено. В сентябрі були закінчені роботи по кровлі на второму під'їзді, а також були зроблені роботи по гарячій воді, по каналізації, по холодній воді і по теплоізоляції. Цей дом готовий к отопительному періоду, тобто підписаний акт. В принципі, те, що на цьому домі почали проводити роботи. За словами керівника компанії «Наше місто», обсяг ремонтних робіт, котрі проводять у будинках, напряму залежить від рівня оплати за послуги. Мешканці цієї багатоповерхівки борги значно скоротили, тож можуть сподіватись на продовження робіт. За август місяць, в преддверії от цього ремонту, була сокращена дебіторська задовженість на 30 тисяч, тобто фактично зі 138 тисяч на 108. Тобто це показує динаміку, що жителі теж хочуть бачити виконання роботи. І якщо так воно і буде положительна динаміка зберігатися, то в наступному році, коли накопиться гроші на текущий рік, ми продовжимо як виконання робіт по цьому дому.